У музеї Михайла Грушевського створили проект доповненої реальності. Відтепер можна буде сюди потрапити віртуально, буквально в усі закапелки дому Грушевських і побачити його скарби. Найперше львівські IT-фахівці відсканували саму будівлю зовні і всередині. Використали кілька технологій. Зробили геодезію, після чого було сканування 3D-сканером самого фасаду будинку, потім сканування всередині кожної кімнати, ці всіх моментів, кожного приміщення. І останній етап – це була фотограметрія, тобто фотографування, коли вже на оцю модель клали вже фотограметрію, тобто фотографії наліплювалися на цей об'єкт. Для віртуальної екскурсії треба скачати на смартфон або планшет безкоштовний додаток DMH Львів AR і навести камеру на листівки, які роздають у музеї. Ну, так от воно виглядає, бачите, можна збільшити, і ви потрапляєте всередину будинку. Тут зможете заглянути у кожну кімнату, навіть туди, де наживо відвідувачів не впускають. Це підвали, це є стрихи, це є кабінет директора, це є канцелярія, тобто те, куди, в принципі, не водять відвідувачів. Крім того, відсканували більше 20 раритетів – особистих речей Грушевських. Треба лише навести смартфон на листівку, і зображення стає об'ємним. Ті самі зайці, які ви бачите поряд. Можна покрутити. Так в об'ємі побачите пам'ятник Михайлові Грушевському, горнятка, підсвічник, порцеляну. Це печатки доби Української революції з тризубом. От. Оце, власне, тому їх мала бути одна печатка, але вони зробили їх 4, бо їм теж було цікаво над цим працювати. Кожна із цих речей має власну історію. Цей куманець належав не просто Михайлові Грушевському, він належав ще й батькові Михайла Грушевського, Сергію Федоровичу. Коли родина була у Владикавказі, то там працював Сергій Федорович, і звітом де походить оцей куманець, це така родинна реліквія. Такий проект дозволить потрапити у музей, не виходячи із дому. Насамперед, це буде корисно для людей з інвалідністю, або тим, кому більше до вподоби мандрувати віртуально. Інновація полягає в тому, що ми починаємо, музеї починають говорити з сучасними молодими людьми їхньою мовою. Ми не розказуємо, що там, допустимо, от колись це було так, на тобі, твій телефон, в якому ти живеш, вивчає експонат. У, клас! Марічка Крижанівська, Віталій Дорош, Західнет новини.